Це говорить Україна на телеканалі «Україна». Я Олексій Суханов, вітаю вас. Чоловіка так люблю, а спати з ним доньку прошу. Ось тема програми сьогодні. Давайте звернемо увагу на екран. Поки мати картоплю копала, вдома доньку гвалтували. Ольга із жахом згадує, як до неї приїхали з поліції та повідомили, що 12-річну онуку начебто зґвалтував відчим. Коли я знала це все, я не могла її винести. Ночами не сплю. Я не вірю, що таке сталося. Я не боль така, що невиносима. Того ж дня поліція затримала ймовірного гвалтівника, а слідом з родини вилучили трьох дітей. Соцслужби всіх забрали. Я боюся, щоб ніколи їх не побачу. Хочу, щоб їх нам віддали. Ольга запевняє, ніхто в сім'ї навіть не здогадувався про наругу над дівчинкою. Валентина не знала, що він таке зробив дитиною. Він має відповідати за те, що він вчинив по всій програмі. А мою Валю нема за що доньку карати. Вона хороша мама. Чи покривало мати наругу з власної доньки? Кого нібито шантажували, кому купували презервативи, а кого тягали за волосся? І яке відео нам допомогло поставити крапку в тій історії? З надією повернути онучок додому сьогодні до нас приїхала пані Ольга, яка вважає, що дівчата з родини вилучили несправедливо. У цьому, звичайно, ми будемо розбиратися та знайдемо відповіді, а поки що давайте з вами трохи поспілкуємось та познайомимось, пані Ольго. То скільки ви вже не бачили своїх онучок? 2 неділі. А де вони зараз знаходяться, ви знаєте? В лікарні. Скільки їм рочків? Надійки 12, Сніжані 5, а маленькі Майонки почти півтора. Пані Олю, як ви вважаєте, хто винен у тому, що дітей було вилучено? Віктор. Хто це? Сожитель. Вашої дочки? Так. Да. Ага. А чому через нього вилучили дітей? Бо бачили відео. А що на цьому відео? Ну, як дитину заставляв половим органом. Пробачте? Ну, сексом. Він займався з вашою онукою сексом? Ну, так. Да. Як взагалі стало відомо про те відео? Цей Олександр у школі почав показувати. А Олександр це? Ну, хлопчик. Сусід чи хто він? Він туди далі, де вони живуть, туди далі у вуличку і пішов в школу, показував Надійки, класні керівнички. Так, почекайте, то той хлопець зняв відео? Так. Да. Так, а коли це було? 13-го числа, це як він показав. Вересня? Так. Да. Ви те відео бачили на власні очі? Мені ніхто не показував, тільки чула через людей. У нас є те відео, і ми змушені будемо його показати, аби переконатися, чи дійсно були на тому відео якісь неприпустимі речі, які начебто дозволяв собі дорослий чоловік з дитиною, і чи має він після цього понести покарання. Да. Пані Ольго, чи відомо вам, де це сталося? Дома. У доньки. А де в той час була ваша дочка? Була на городі. Вона знала, що зараз трапляється? Не знала вона. Не знала, донька її не призналася. Боже, майже на очах. Пані Ольго, чи вдалося вам поговорити зі співмешканцем вашої дочки? Ні. Мене як привезли сюди до доньки, так, до хати, то він сидів у поліцейській машині. І стояла Тетяна Васильівна, слідча. Я кажу, Тетяна Васильівна, дайте пістолета мені. Я б його на місці застрелила. Ну це ж не вирішення проблеми, ви що? Да. То він зараз під вартою. Да. Скажіть мені, будь ласка, а з вашого все ж таки погляду, за вашими припущеннями, він взагалі здатний на це? Я думаю, так. Да. Чому ви так вважаєте? Я скажу, якби свої дітки були його жінкою, дочкою моєю. Спільні? Спільні дітки, так. Да.
Але одна дитинка є в його спільна. Я заставила його, кажу, ти, подлець, кажу, подивися, кажу, вона геть на тебе й похожа. А він не визнавав дитину? А він не визнавав. Скажіть, скільки вони прожили разом? 2 роки почти. Вони в офіційному шлюбі? Ні. Як ви взагалі того Віктора можете охарактеризувати? Який ви? Який він? Поганий. Поганий. Він не ходив на роботу, вона його просила, йди на роботу, геть усе. А коштів не вистачало, вона ходила на халтури. То дітей змушена була забезпечувати ваша дочка? Так. Да. Пані Олю, тоді чого вона з ним жила? Ну, я просила її, заставляла, вона каже, мамо, ну, ти пойми мене, я ж сама не буду сама, понімаєте? Молода. Так краще самою бути, ніж з таким чоловіком. Ну, я просила її геть усе, вона думала, а може, а може. Скажіть мені, будь ласка, чи помічали ви дивну поведінку за цим Віктором щодо дітей? Не помічала, тільки казала доці, нащо він тобі? Ось вилучають дітей, а що вона робить, коли в неї вилучають дітей? Вона сознання тіла, кричала. Не могла, вона не може допам'яти дітей. А скажіть мені, будь ласка, ви соціальні служби після цього відвідували? Ви просили повернути дітей? Шок на Черкащині. Від чим начебто зґвалтував 12-річну падчерку. А сусідський хлопчик зняв це на відео та показав у школі. Чи могла все ж таки мати дівчинки покривати свого чоловіка? Та які моторошні факти не тільки про старшу дочку, а ще й про інших дітей, ми сьогодні обов'язково дізнаємось. Тільки говорить Україна. Це сталося під носом. Вона ще беременна. Кому вона купляла цей презерватив? Шантажував він. Як саме? Діти голі, вони ганяють голі. Вона займається оральним сексом. Капець. А Валентина там була? Була, так. Да. Це не правда, цього не було. Ви зберегли те відео. Винісіть, будь ласка, планшет. Який жах! Просила дітей, щоб віддали додому. Що вам відповідали на ваші запитання? Мені сказали, що її лишать батьківських прав і дітей не віддадуть. А ви вважаєте це несправедливим? Несправедливо. Чому? Вона хороша мама. Пані Ольго, а де батько Надії? Батько, він відказався Надії. То він не бере участь у вихованні дитини? Ні, вона сама воспитує. Ага. А у Надії і Сніжани один біологічний батько? Ні. Різні? Так. Да. А всі діти від різних чоловіків? Ну, так, да, це ця ось його остання Мар'янка. То це вона від Віктора. Не писані діти, вони записані на... То вона живе, народжує, не записуючи. Папи не хочуть писати на себе дитину. Бо це... Вони соціальну так, допомогу просто. То вона таких чоловіків обирає. Ви вважаєте свою дочку все ж таки хорошою матір'ю, я да. почув. Скажіть мені, будь ласка, тоді, з вашого погляду, якщо вона турботлива, гарна мати, чому діти... не розповіли матері про ті жахи. Вона боялася казати. Вона тільки хто вона? Надійка. Хороша мама не може не знати те, що з дитиною твориться щось таке дивне. Тому що в будь-якому разі це травма. Мене бентежить той факт, що це сталося взагалі під носом. Поки вона на городі, ось поруч, вони йдуть до хати і щось там роблять. Сусідський хлопчик встигає це зняти на відео? Значить, це було системно, розумієте? А мама, яка тут під носом, вона не бачить. Оце дивує, як? А скажіть, будь ласка, чого ви сьогодні прагнете? Щоб забрати дітей. Щоб діти проживали коло мами. Чи знала насправді мати дітей, що може відбуватися за зачиненими дверима її будинку?
кого вона звинувачує у тому, що вже сталося з її дочкою? І чи буде взагалі вона чесною сьогодні з нами під час нашої розмови? І, звісно, сьогодні ми обов'язково почуємо висновки поліграфолога, бо ця жінка пройшла тестування на детекторі брехні. Скажіть, ви розумієте, що це кримінальний злочин і треба говорити правду? Пані Ольго, ми знаємо, що доволі великою частиною односельці відвернулися від вашої дочки. І наша наступна героїня знає причину такої реакції. Прошу, виходьте, будь ласка. Добрий день, студія. Здравствуйте. Це твоя дитина купляла. Вона зараз беременна. Кому вона купляла цей презерватив? Скажи, будь ласка. Почекайте, ваша дочка що, вагітна зараз? Да. Від Віктора? Да. Ага. Давайте зараз звернемо увагу на екран. Світлані 51 рік. Жінка багатодітна мати, має 5 дітей. Та опора і підтримка для неї – дочка Анастасія. Найбільша її гордість. Взяла з собою доньку Настічку, що я нею пишаюся. Вона мені допомагає. Сьогодні вони вдома, не в школі. О, і будемо працювати, допомагати. Що не скажу, вона це мені допомагає. І вдома, і по людях ходимо. Із сусідкою Валентиною до недавнього часу Світлана була в дружніх стосунках. Часто допомагали одна одній по господарству, приглядали за дітьми. Ми дружили з сім'ями, з Валею дружили і ходили одне до одного. Доця ходила, допомагала дитинку глядіть. Було все нормально, хорошо, поки цей чоловік. Ревності почалися, і ми просто перестали дружити. Але коли Світлана дізналася, що сталося в хаті подруги з її донькою, просто оторопіла. Проте найбільше жінку вразило те, що Валентина нібито покривала непристойні вчинки свого чоловіка. Так, ви вийшли з презервативами. І ви стверджуєте, що Валентина купляла для своєї дочки презерватив? Да. Для 12-річної дочки. Ви знали про це? Не знала я. Тільки тут, на студії, оце, того тільки почула. А ви звідки про це дізналися? Ви бачили на власні очі, як вона купляла презервативи? Не на власні очі, а ми за хатою знайшли, бо, тому що ми що тут цей біру кожі. Ці презервативи. Добре, якщо ви їх знайшли за хатою, як це доводить той факт, що Валентина купляла їх для своєї дочки? Тому що вона отримує гроші, і вони купляли, вона беременна. Придержує, тому що вона його любить. Та докажи, що вона їх купляла. Міліція знайшла! Давайте зараз звернемо увагу на екран і дізнаємось, що думають інші односельці з приводу тих презервативів. Увага на екран. Поліція десь там за сараєм у їх, та вже ну, використані презервативи познаходила. На вагітний, що купляла презервативи, що для себе? Та ні, звісно, що ні. Мама знала, то наша вона ті на пальці ж вона їх не надівала, я думаю ж. Зауважую, що тепер йдеться про використані презервативи, то це принаймні свідчить, пані Ольго, про те, яка ваша дочка хазяйка. Якщо в неї на подвір'ї розкидані використані презервативи, вона їх навіть не помічає, то це безлад на подвір'ї. Чи дійсно мати дітей могла знати про наругу над старшою дочкою, та чи дійсно вона могла купувати презервативи для своєї старшої доньки, аби та не завагітніла від свого відчима. Жінка пройшла тестування на поліграфі. Скажіть, для доньки презервативи ви купували? Незабаром ми обов'язково дізнаємось результати детектора брехні і чи потрібно нам буде сьогодні викликати поліцію і для неї. Світлано, звідкіля ви дізналися про те, що на превеликий жаль трапилось? Від людей дізналася, і від доньки ж. Від Настюші своєї, та, що дружила і ходила до неї, допомагала дитину глядіть. Угу. Тому що вона постійно зранку до вечора тинялася десь, або з чоловіком, або з чоловіка. Її вдома вічно не було ніколи. І діти гляділи одне одного. А ваша дочка звідкіля про це знає?
Ну, тому що вони прийшли з базару, допомагають теж батькам. О, і зайшли б води напитися. І застали це насильство над Надією. Ваша дочка зайшла до їхньої хати. Води напитися, да. З ким? Із Сашою. З тим хлопцем, який зняв це на відео. Так, побачили це все, всю ситуацію, що сфотографували. Яку саме? Насильство над Надією. Вам дочка про це розповіла? Так, розповіла. Що вона вам розповіла? Будь ласка, перекажіть нам. Ну, вона, ми, в нашій сім'ї такого немає. Ну, розповіла, що сильно жах великий, що страшне. Що дядько насилував Надю. Вона вам відразу про це розповіла? Ні, відразу, тому що їй стидно було. Так, через який час вона вам розповіла про це? Неділю назад. То вона вам про це розповідає вже після того, як це відкрилося, так? Так, бо їй стидно було про це розказати. Ви знаєте, окрім ще сексуального виховання, хочу зауважити, дуже важливо ще відношення ваше до цього сусіда. Тому що діти могли не говорити ще не тому, що це табу тема сексуального виховання, а вона табу. Так у вас? Так чи ні? Так. Табу, а ще звісно. Тому, що ви, можливо, дуже добре відносилися або до навпаки, певних сусідів, Ірина, або до певної людини. Боялися. І не могли повірити в те, що та людина взагалі здатна на таке. А це, знову ж таки, про довіру з дитиною. В родині є три дівчинки, так? Так. Три дочки. А ось що вам відомо? Чи потерпали від нього інші дівчатка? 12-річну Надію начебто зґвалтував відчим, поки мати дівчинки купала картоплю. Односельці переконані, жінка знала про все і купувала презервативи для чоловіка та доньки. Хто ще може бути причетним до зґвалтування? До чого тут шантаж і планшет? Та скількох жертв ймовірного кривдника ми ще знайшли? Покажіть мені доказательства, якщо ви це знаєте. Стидно було якось. Боже, це жах! Ти не думала про маленьких? Чи ти думаєш, він маленьких би не трогав? Капець. Я не знаю, для чого це було. Не брешіть нам! А може вона боїться розказати? Ви подумайте зараз, це дуже важливо. Це не правда і цього не було. Ви бачили відео? Дитина, це жах. Хтось із доньок говорив вам, що відчим до них лізе? Все було тихо, ніхто нічого не знав. Тільки через це відео бачили все. Так. Але ж інші дівчатка могли потерпати від нього, як ви вважаєте? Навірно, теж. Ну, не виключено. Через людей чули. А що вам розповідала ваша донька взагалі? Вона товаришувала з Надійкою? Так. Що там вдома? Там Надія дитинка прийшла. Дитинка тиха, спокійна, що вона розкаже? Вони собі діти гуляли, про таке ніхто нічого дивіться, не розкаже. Коли діти гуляють, можна гуляти, і моя подружка весела, щаслива, розповідає, як вони вдома їли там пиріжки. А може нічого не розповідати, може просто сидіти і плакати. Ні, нічого вона не розповідала. Давайте тоді згадаємо, можливо, вам так буде легше, що ви нам розповіли до запису тієї програми «Увага на екран». Від людей, да, я чула, що так і так, що до Сніжанки теж, до дитинки лізли, ліз він так само. Ми поспілкувалися з працівниками поліції, чи справді Віктор міг гвалтувати і молодшу падчерку. Що нам розповість донька Світлани, які откровення розказала Надія своїй подрузі? Це все попереду. Як ви можете охарактеризувати Валентину, Світлану? Хазяйка не дуже така важна. А як мати? Не важна мати. Діти грязні ходили, голі, роздіті, попіл їла мала, на день не дивилася за ними. Зранку, як встала і побігла, хто зна куди. А цей оставався з ними, то хто зна, як воно там вийшло в їх. Угу. Такого свята не було. Та не ну, тетюля, ми сусіди. Я як скажу. А ви взагалі далеко живете? Так. Да. Ходили до неї, дружили. Все було добре, поки не появився в неї
цей сужитель. Потім вона почала ревності показувати, я перестала з нею дружити. А Надія, вона відвідувала школу, старша дочка? Сильно, сильно погано і мало ходила в школу. Я їй навіть казала, що Валентина, вона не вчиться, пропускає уроки. Так а чим вона тоді займалася, хворіє, якщо вона пропускала дітей уроки? Дітей цих гляділа менших. А мати що а робила? Мама спали. Мама спала, їй не було коли, бо вона втомлялася. Так, почекайте. А ось пані Оля стверджує, що саме Валентина забезпечує свою сім'ю, працюючи зранку до вечора. Там дитячі гроші получає. Так що, виходить, що Валентина не працює? Так, трохи по людях ходила. Підробляла, тобто. А можна уточнити один момент? Ви так обмовили, що вона почала, Валентина, вас ревнувати. Так, так, ревнувати. І ми перестали з нею общатися, тому що вона боялася, що він нікуди од неї не пішов. Вона боялася, чи Віктор якийсь проявляв до вас знаки? Ну, так, трошки було. Він до нас ухожував, так. Вона ці ревнощі показував. А ви розумієте, що... Служителя приходив закурити, взяти. А ваша Настя не попадала в ні в які неприємні ситуації? Начебто я так не замічала, щоб вона з нею попадала туди. Вона ходила в той дом. Ну так, да, вони вхожі. Вона гляділа дітей цих. Дивіться, ну, а може то не ви були їй об'єктом його уваги. І уваги, а якраз ваша Настя, може він ходив до вас просити закурити, ви... а сам дивився на Настю? Ви подумайте та, зараз, це дуже важливо. Це так, дуже важливо. Так, ну вона сказала, що нічого не було, все то нормально. А може вона теж стісняється? А може вона боїться вам розказати ні, про щось? Боїться, вона всіх. Ну чому не боїться? А чому боялися, соромилися, а зараз не боїться, не соромилися. Ну, як уже це все відкрилося, то, звісно, дитина вона вже скаже. Вона про подругу розповіла. А скажіть, будь ласка, Віктор відбував покарання в місцях позбавлення волі? Був покарання. За що? За що? За крадіжки. Про яке ще приголомшливе відео за участі ймовірного гвалтівника та його падчерок нам розповіли односельці? Хто ходив голим? Та чому односельці вважають, що Віктор міг бути не єдиним, хто поглумився з дитини? Мати дівчат до нас сьогодні приїхала. Вона впевнена, що її чоловік не винен. І карати треба зовсім іншу людину. Кого саме тоді? Давайте будемо з'ясовувати. Валентино, проходьте, будь ласка. Добрий день, люди добрі. Я нічого не знала. Це винуватий Сашко. Хто такий Сашко? Сашко – це нас у селі, який проживає. Скільки йому років? 11 клас ходить. Це він зняв на відео? Да. Так. А чому ви його звинувачуєте? Він змушував мою доньку 12-річну, як то кажуть, заставляв все виконувати. Він знімав, як мій спідмешканець лежав і все виконував. Він в здравому глузді був? Здравим. Чому він виконував накази 11-класника? Так далеко не думали, мабуть. Ну, вони на відео знімали в хаті. Я не знаю, для чого це було. Щоб взяти потім з вас гроші, щоб розповісти про всіх і очернити я вас, питала, щоб у вас дітей забрали. Ну, яка причина? От я вам назвав три причини. Ви не підказуєте. Три. Будь ласка. Шантажував він. Як саме? Ну, я шантажував. Як? Ну, він показував відео всім людям. Що він вимагав від вас? Він від мене нічого не вимагав. Так про який шантаж тоді ви говорите? Щодо Віктора у мене питання. Чому ви знаходитесь з ним, якщо він робить такі речі жахливі з вашими дітьми? Я не хочу з ним, я просто, щоб дітей відпустили і всю. А якщо взагалі просто повернуть дітей? Повинен дітей, я буду з дітьми, як то кажуть, жити. Так, хочу, а він де буде? Він буде, як то кажуть, в іншому, як то кажуть, місті. В якому? Ну, як? Ви вже вагітні від нього вдруге чи ні? Давай. О! Він скаже, пробач, я тебе кохаю. Може попросити пробачення? Можуть. Так, ви йому пробачите? Ви ще думаєте? Ви йому пробачите? Ні. Капець. Ні-ні, ви говорите те, що вам мама зараз говорить. Про яке скажіть, ми можемо ви, говорити ласка, виховання, якщо ви сидите і під... Ні-ні-ні, будь ласка. Себе, будь ласка. А якщо ви зараз вагітна його дитиною?
ця дитина на кого буде записана? На його буде записана. А чому попередня не записана на нього? Бо тому що як мать-одиночка, він сказав, що не запише. Ну, не ми не розписані двох. Так. Так ви і зараз не розписані? Ні. Ні. Тоді чому друга дитина від нього буде записана на нього? За яких обставин? О, бачите, куди ви зайшли? В глухий куток я зайшла. Ви в глухий кут зайшли, шановна, так. А чому у вас на подвір'ї розкидані презервативи використані? Шок на Черкащині, від чим начебто зґвалтував 12-річну падчерку, а сусідський хлопець зняв це на відео. Мати дівчини переконана, її чоловік ні в чому не винен. Мовляв, доньку підбив на інтим знайомий. Чи прикриває жінка злочин проти власної дитини? Хто ще в сім'ї міг постраждати від Віктора? Та чи тільки він глумився з дітей, покаже поліграф. Я не повірила, бо тому що це не окльопи. Валько, ти винна. Я не вірю, він на таке не способний. Бо не хотів таке дивитися, це стидо вже якась. Це не правда і цього не було. Що геть уже побожеволіло? Наше ж вам той підофіл коло хати. Я просила, дайте мені його вб'ю. Я гола перед дітьми не була. Ви зберегли те відео. Винісіть, будь ласка, планшет. Який жах! Не знаю, я навіть такого не бачила. Ви не користувались презервативами? Ні. Ні, не взагалі ніколи? Ні. Це дуже важливо. І не купляли. І не це купляла. Дуже важливо. І не купляли. Не купляла я. А у вас були знайдені на подвір'ї презервативи. Ви не прибираєте там взагалі? Я щось не розумію. Я прибираю. Ви знаєте, а я вбачаю проблему в тому, що такі родини, як ваша, в яких не працює батько, не працює мати, які живуть на дитячі гроші, вони продовжують народжувати дітей і далі. І ви зараз вагітна. Ви що? Куди ви народжуєте зараз дитину? От куди ви зараз будете народжувати ще одну дитину? Скажіть. Для чого ви це робите? Ну, зрозуміло. Для грошей. Ну, звичайно, соціальні виплати. Для грошей, скажіть. А як? Ні. А для чого? Для грошей. Ми тут почули про те, що ваша старша донька Надія дуже часто не відвідувала школу, і вона не встигає за іншим. Їй вона важко. Відстає, як така від програми. От що ви зробили, як мама? Ну, ми через вчителькою з класною керівничкою на індивідуальне заняття перевели. Ага, тобто ви взагалі її зі школи забрали і перевели? Ні, за школи не забрали. Хто з нею індивідуально займається вдома? Хто їй допомагає? Я допомагаю. Весь час на городі. У вас же ще двоє дітей. Ви школу закінчили самі? Так. Да. Скільки класів? 9. А як ви школу закінчили, з якими оцінками? Середньою освітою. З задовільними. Що нам розповіла подруга Надія? Як довго дівчинка взагалі могла виконувати ці страшні, жахливі забаганки свого відчима? Та що покаже тестування на поліграфі? Скажіть, минулого року хтось із доньок говорив вам про те, що відчим до них лізе? Мати хлопця, якого ви вважаєте, Валентино, винним у тому, що сталося з вашою дочкою, теж сьогодні до нас приїхала. Вона переконана, якби не її син, то зґвалтування, знущання з дівчинки і досі б тривали. Я її запрошую до студії. Проходьте, Валентино, будь ласка. Здравствуйте. Ви що, геть вже побожеволіли? Наше ж вам той підофіл коло хати. А я його не поймаю. Ну, а на що, Валя, він тобі нужен? Я не і за що ви винувачите мого сина? За те, що він врятував твоїх дітей? Ти не думала про маленьких? Чи ти думаєш, що він маленьких би не трогав? Що ви чудите? Ми нічого не чудимо. Розкажи, за що ти коси дитині вала, Наді? За що ти порвала коси? Я не вала коси, геть, Валю, наш ти розкажеш, і меншу, і цю середню б'єш. Не била, я геть, вообще абсолютно. Приведіть цю дитинку, сюди подивитись, півголови косей немає, лиса я у вас. Я ж кажу, не била, я дитину, геть, вообще абсолютно. Давайте звернемо увагу на екран. Валентина все життя прожила у своєму селі, знає чи не кожного жителя, а сусідів тим паче. Тож не боялася відпускати свого сина Олександра на підробітки до сусідки, бо так діти в селі заробляють на солодощі.
Валя кликала його підробляти, він час від часу в неї там підробляв, і так вони заробляли собі на свої потреби, на поповнення телефону. Ну, щоб у матері не тягнути, то вони так заробляють. Одного разу такі підробітки закінчилися для сина шоком. Він побачив у сусідській хаті те, що Валентинин співмешканець намагався приховати від сторонніх очей. Мій син побачив, як він розбещував Надю. Він спочатку нічого мені не сказав, а потім уже як закрутилося, то він вже розказав усе. А згодом Валентина побачила відео, від якого просто мову відняло. Що на тому відео? Ну, на відео, виходить, він лежить. Я тільки не поняла, що це таке, в поперек кровачі, чи дивана, чи що воно таке, чи просто долі, я не знаю. Вона займається оральним сексом. А потім він її перевернув на, я не пам'ятаю, на яку сторону, бо це жуть. І просто з нею, як із жінкою з боку. То присутність вашого сина, зокрема, його не збентежила? Його не збентежила, ні. А він знав? Я не знаю. Малий каже, я зайшов води попить, побачив оцю картину і поняв, що йому ж ніхто не повірив, він взяв телефон і зняв на відео. Він вам відразу про це розповів? Ні. Скільки він мовчав? Ну, він мовчав аж до 10 чи до 9 вересня, він взагалі нічого нікому не казав, він боявся. Часу? 2 чи 3 неділі я... 2-3 тижні. Да. Угу. А що його спонукало, якщо не вам показати, тоді іншим? Я його спитала, чого ти мені не показав відео? Він мені сказав, каже, мам, мені просто стидно було тобі таке показати. Угу. А син старший приїхав, і він каже, Валентин, у мене є... Ну, каже, я не знаю, кому, каже, сказати. Я не знаю, каже, кому це показати. А все, ріднесеньке, через те, що ви не займаєтеся вихованням сексуальним своїх дітей. Возможно. Тому що вони усвідомлюють, діти ваші, що ця тема табу. І вони мовчали. Будемо і справлятися, будемо балакати своїми дітьми. То він вам не показує, не показує. Він двічі це бачить, да. Він двічі це знімає? Ні, другий раз в нього не було телефона, бо він поміг, прийшов Валентині, mm-hmm. помогти косити бур'ян. Mm-hmm. А що ваш син зробив, коли вдруге побачив це жахіття? Позвав усіх, хто там їй помагав картошку тут копати, тій Валентині. До кого? Там була подруга її Свята, і угу. була Настя, угу. і Русланка. То вони усі вони побачили всі прибігли. Вже? Вони, да, вдруге вони прийшли, то вже вони вдівалися. А, вони вже одягалися. Да. Так, а Валентина там була? Була, так. Да. Не було мене. Ну як не було? Як вони картошку копали? Була. Валентина зайшла в хату, взяла малу за чуба і почала тягати по хаті. Вони почали її просити, не трогайте тьотя Валя. 12-річну дочку. Да, не трогайте тьотя Валя. А до чого тут вона? Я не казала, не знаю. Даже, я не зачупала, каже, тьотя Валя, не трогайте тільки я Надю. Не тягала. Мало того, що ви дозволили, щоб взагалі чужий чоловік це робив, тому що він не замикався, це для нас говорить про те, що він не боявся, і для нього це було звично. Тобто не один, не два і не три рази. Так ви ще й після того дозволили собі, як мати, хороша мати, якою ви себе називаєте, карати свою доньку. Як ви вважаєте, чи знала все ж таки Валентина про те, що коїлося в її хаті? Ну, мені здається, що знала. Давайте зараз звернемо увагу на екран. Та, звісно, знала, хто б не знав. Всі діти розказують батькам, які там проблеми є, а їй що не розказують. Звісно, розказували діти. Вона їх лупить, щоб отримати гроші, а за дитячі гроші жити. Я не хочу, щоб Валі вертали дітей. Вони будуть і нагодовані, і обстіряні, і в теплі. Я їй казала, Валько, ти винна. Ти все винна, це тобі вся винна. Мене вдома тоді не було, то це ж не перший раз. Воно ж вже було, продлилося. Я не винувата. Не мені вина. Це всі знають, що вона це знала. Всі знають. До нього підійде, так вона кожному горло перегризе. А діти йти нафіг не нужні. Від такої матері потрібно вилучати дітей, і хай діти собі йдуть у світ, хай їм дає Бог, щоб були вони здорові, обезпечені, може їх якась візьме родина. Хай собі діти живуть. Вона готова за нього дітей віддати, а його вернуть. Це будь дома з дітьми цими, з цим Вітєю. Бачить оце все, як робиться.
і не захистить своїх дітей? Я просила, коли їх забирали, я просила, дайте мені, я його вб'ю. Я просила. Це не людина, це нелюд. Я не можу понять, по якій причині її не закрили. Це не правда, і цього не було. Я з дітьми не здібалася. Ви сюди прийшли правду шукати? То ви її знайшли. Я її не здібалася. Те, що ви робите взагалі, це просто неприпустимо. І те, що ви зараз нікаєте, і я хороша мама, і так далі, це взагалі про що? У мене діти були нагодовані. Та які там нагодовані? Що покаже тестування на поліграфі? Чи знала все ж таки вагітна Валентина, що її чоловік ділить ліжко ще і з її 12-річною дочкою? Це накльопи. Він не може полізти до дитини. Я хочу зараз долучити до нашої розмови того самого Сашка, який зняв це на відео. Враховуючи вік вашого сина, неповнолітній вік, і ту ситуацію, в якій ми сьогодні розбираємось, Сашко зараз знаходиться за ширмою. Сашко, здрастуйте. Добрий день. Вам, напевно, складно пригадувати все це, що ви побачили, те, що зняли на відео. І розуміючи всю складність ситуації, звісно, Сашко з'явився за нашою ширмою тільки після роботи з ним нашого психолога, який підготував нашого гостя до цієї розмови. І все, звісно, за вашою згодою. Да. Сашко, як так склалося, що ви тоді опинилися в хаті? Ну, я йшов з базару з Настею і зайшов до них води попити. Питаю Снежану, де вони? Вона каже, в хаті. Я зайшов в хату, дивлюсь там. Ну, таке, я зняв на відео і пішов з Настею додому. Бо я не хотів таке дивитися, це стидоба вже якась. Чому ви відразу не розповіли про це мамі? Стидно було якось. Але ви згодом все ж таки зважилися про це розповісти братові старшому? Так. Да. Спасибі вам велике, що ви проявили людську позицію і дійсно знайшли в собі сили це і зафіксувати, і найголовніше розповісти. Це викликає величезну повагу. Дякуємо вам. Я не буду більше вас розпитувати, аби не повертати в той жах, який ви вже, на превеликий жаль, побачили. Спасибі вам велике. Ідіть, будь ласка, зі студії. Напевно, все ж таки вам, Валентину, треба зараз зосередитись на роботі з психологом, аби побачене не вплинуло потім на подальше життя. Так, Ірино? Так, дуже важливо, тому що дитина, яка це побачила і взагалі не допускає думки взагалі з приводу сексуальних тем і позитивних у тому числі, тому що ви про це не розмовляли, він мав тільки, знаєте, так, із соціальної такої середи своєї, да, там школи і так далі, від однолітків щось дізнаватися. І коли він бачить таке, у дитини насправді спрацьовує захисна реакція, і далі це все як наслідок сильна травма, тобто він травмований. І з ним потрібно працювати психологу. І ви, як мама, маєте його у цьому підтримувати. З цим потрібно, до речі, насправді він один попрацювати. Був? Чи так? З Настею? Настя з Настею. Була? З Настею. Ні-ні-ні, тобто і Настя бачила? Да, просто вона вийшла на потрібно. А є ще один момент. О, дивіться, ось цей жахлива ця людина, про яку нам розповідали. Угу. Ось вона, ось ми тільки що чули її. Ось цей страшний терорист, який змушував, так, змушував. Примушував дорослого чоловіка так. Творити такі жахливі речі. Світлано, за вашою згодою ми поспілкувалися з вашою дочкою. Давайте зараз звернемо увагу на екран. Години два тому назад, як дід Вітя до неї переїхав жити, ну, Надя казала, що вона сама цього не хотіла, а він її заставляв. Десь год тому назад. Ти казала рік тому назад тіті Валі, так? Так. Да. Я сказала, що це, ну, Надьку з дід Вітя сама не покидала. Вона каже, чого? Тому що дід Вітя її домагається. Вона каже, я не вірю, він на таке не способний. Покажіть мені доказательства, якщо ви це знаєте.
Вам діти приходили і казали вже не про це, сигналізували раніше. Ніхто нічого взагалі не приказував, нічого не казав. Мама, ви в якому світі живете? Валентина, я думаю, що питання до вас вже більше немає, тому що все, що ви говорите, це повністю заперечення. Але я знаю, що ви і дуже багато жінок страждають саме від цієї проблеми, яка є в вас. Залежність від того, щоб аби чоловік був поряд. А який він? Взагалі все одно. Ви зберігли те відео і віддали його нам. Да. Винісіть, будь ласка, планшет. Чоловіка люблю, а спати з ним доньку прошу. На Черкащині 12-річну дівчинку нібито зґвалтував відчим. Її мати у провину чоловіка не вірить. Натомість односельці переконані, жінка прикриває коханого. Чи купувала Валентина презервативи, аби донька не завагітніла? До кого і нащо нібито водили дитину? Скільки насправді тривало насилля? Та чи знала про це мати, покаже поліграф. Ваш співмешканець. Чіплявся до дівчат. Настя нічого взагалі Валя, не казала. Там проблеми. Воно що, по кущах було десь? Воно було в хаті. Це ж жах. Це ж жах. Ми знайшли жінку, яка розповіла нам про ще одне відео. А хто такий дядя Петя? Так, будь ласка. Романові. І там же ж ходять діти, бачите? А вона каже, що не було дітей. Ну, мала дитина де? Біля них. Дитина і телевізор да. Працює, і все це. А Сніжана була на вулиці. Все це норми. Комфортно. Воно що, по кущах було десь? Воно було в хаті, як положено. Спеціально відео взяли. Ну, спеціально відео змонтоване моїм сином. Тобто вона впевнена, ці рухи впевнені такі, як не перший раз. Да. Він не зачиняє двері. Ви були поряд цілий рік, як каже маленька дитина, її подружка, і цілий рік це було. Вас. А ви не бачили, і кожного разу вас ніхто поряд не було. Геть, то де ж ви були? Ви не працюєте. Дома буває з дітьми. Так геть, а як все? Ви можете не бачити вашу хоромі там по 15 кімнат? Взагалі абсолютно. Уявляєте, що з вашою дитиною у неї вже звичка? Тобто, в будь-якому разі, 166-та, злісне невиконання батьківських обов'язків, що потягли тяжкі наслідки. Я намагаюся, знаєте, скласти собі в голові відповідь на запитання, який склад злочину присутній зараз. Поки я не дивився це відео, мова йшла там, можливо, про фізичне насильство, про приховування, але зараз це очевидно, що це колективне розбещення малолітньої особи. І Сашко, який зняв, він зняв не тому, що йому було це цікаво дивитись. Він це зняв, тому що ви в нього вимагали доказів. Абсолютно. Я? Ви. Коли вам Настя сказала, Настя нічого взагалі не казала. Там проблеми. Ви сказали, ти мені докажи. От так ви сказали. Ми знайшли жінку, яка розповіла нам про ще одне відео, яке їй нібито показав сам чоловік Валентини. Звернемо увагу на екран. Це він зимою ще показував, бо приходив сніг відкидати. І показував нам ті ліхвоні знято, де вони всі бігають, діти голі, вони ганяють голі. І те мале у тій колясці. Його не ганяла. Валя, полугола вона. Він і сам каже, да вона не стісняється, вона перед дітьми. Та навіть ваша реакція говорить про те, що ви не стісняєтеся, розумієте? У вас немає взагалі розуміння, не розуміння моралі, взагалі немає. Незабаром дізнаємося результати детектора. Невже мати роздягала дітей і сама ходила оголеною перед ними? Та чи знала, що чоловік нібито неодноразово гвалтував її доньку? Час запросити до студії експерта-поліграфолога. Прошу. Мені найстрашніше – це рівень емпатії вашої. І що бабусі, що мами. Тобто їх він взагалі... Пуфік. Ну я гола перед дітьми, звініть, не ходила. А слухайте, то ви тут маєте плакати і казати, господи, що ж це буде, давайте йому по максимуму, як мені зробити. А ви кажете, що він не винен, що його застали. Я купала його з дітьми, ти купала його. Він не винен, ви не винні, ніхто не винен. Я не купала його з дітьми. Прошу, Ігорю,
Валентина пройшла тестування на детекторі брехні. Як вона поводилась? Поводилась знервовано, так само, як і в студії намагається виправдати себе в багатьох моментах. Виправдовує свого співмешканця, про дітей говорить дуже мало. Давайте тоді, знаєте, що зараз, перш ніж ви продовжите, послухаємо, а що кажуть діти тоді, якщо їхня мама каже доволі мало. Звернемо увагу на екран. Він казав, якщо ти це не зробиш, то я візьму кучерешку і віддам тебе. Скільки разів він тобі щось обіцяв? Він сказав, якщо ти не будеш робити, я тебе або жаришу, або задушу. Він мене тоді сам покликав. Він тебе попросив це зробити, так? Так. Двічі попросив. А Сніжана теж бачила, коли вони відео знімали? Так. А чого ти мамі не сказала? Я сказала все. Нижче ліс, рука не тіла, один. Ще й до Сніжани ліс. Він мене, роздівав і знімав мені труси і ліз пальцями у задній і передній нігу. Два рази. Він казав мені, що зроби ще таке і ще я хочу таке, щоб... щоб я йому, ланцета купив за 1500. Боже, це жах! Якщо вам діти кажуть... Ви досі сьогодні тут всю нашу програму кажете, що ви нічого не знали. Я цього не знала. Не брешіть нам! Скільки можна? Ігорю, продовжуйте, будь ласка. Брехуха! Стосовно не знала, не купувала. Чи є презервативи дешевші за 10 гривень? Єсть. Тоненькі такі називаються вони. Угу. А зараз презервативи дорожчі, ніж раніше, чи ні? Кажуть, що дорожче. Їй по 20, їй по 22. Скажіть, будь ласка, чи купували коли-небудь презервативи? Ні. Не купували? Ні. А, це не так. На питання. А скажіть, звичайно, воно маніпулятивного характеру, але я вимушений був це зробити, щоб все-таки вона це проговорила, тому що так добитися було вкрай важко. На питання, коли вам дівчинка сказала про те, що ваш співмешканець лізе до неї, то ви їй не повірили, тому що їй мало рочків? Так. А з ним ви поговорили і йому повірили, тому що він дорослий чоловік і розуміє характер своїх дій? Так. Тобто ви просто не повірили, але знали? Так. Я дивилася це відео. Я його допитувала, що це таке. Він сказав, що це був один-єдинствений раз, і все. І сказав, що більше так не буде, правда? Я його ударила по морді, так. Кажу, що це таке, що це за підстави. Нащо ти на совершеннолітню, мою 12-річну дитину, кажу, це таке убив. Мамо, ви взагалі нормальна? Це ніщо інше, як співучість. Вибачте, Валентина, вас матір'ю складно назвати. І ви перевірили ще одну вкрай важливу інформацію, яка надійшла до нас від сусідів. Давайте зараз звернемо увагу на екран. Слово «це мама» – це не для цієї волі. Це не… це… та ви що? Мати як тигриця, вона повинна захищати своїх дітей, а не водити їх за руки до діда Петі, щоб дитина займалась оральним сексом з дідою Петію, щоб дали 100 гривень мамі, бо мама хоче рано кудись укотить. Чого не було? Це брехня. Надя розказувала, що мама не тільки ж її до діда цього Петі водила, а ще й багато чоловіків додому приводила, тільки цих дитина їх просто вона їх, не знає. Я не приводила нікого геть взагалі. Хто такий дядя Петя? А, Боже, ви взагалі... Якийсь дядя Петя? Скажіть, Петро чіплявся до когось із дівчат? Ні, не чіплявся він ні до кого. Дядю Петю інформація не підтверджується, слава Богу, не підтверджується, цього не було. Але жінка говорить 100 разів нам «ні», я не купувала, я не знала. На питання, чи був у когось із ваших доньок секс із
вашим співмешканцем не було, тому що ще я не бачила. Тобто, ну, наскільки цинічна брехня для того, щоб просто дістати свого чоловіка і далі з ним жити, вона готова зі своїми дітьми робити все, що завгодно. Далі віддавати їх своєму чоловікові і жити собі разом з ним. Це ні. Звичайно, не могли не піти до поліції, аби з'ясувати, на що чекає цього ймовірного поки що ґвалтівника, бо все ж таки суд має його визнати таким, хоча, здається, по-людськи все відомо вже і все зрозуміло, та на що теж може претендувати їхня мати. Давайте звернемо увагу на екран. До поліції надійшло повідомлення про те, що вчительці, соціальному педагогу, стало відомо про вчинення неправомірних дій сексуального характеру, направлених щодо 12-річної учениці. Ця інформація підтвердилася. Чоловіка затримали одразу відповідно статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Він зізнався у вчиненому. Наразі слідчим управлінням відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України. Це зґвалтування. Чоловіку вже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 8 до 15 років. Також під час ходу досудового розслідування буде надана і оцінка діям матері. На сьогодні дітей у матері вилучили, їх помістили до лікувального закладу під нагляд лікарів та психологів. Щодо інших дітей, інформація перевіряється. Зараз перевіряється інформація і будемо сподіватися, що буде дійсно дана належна оцінка діям Валентини. Але, на мою думку, ми сьогодні почули про склад кількох злочинів щодо Валентини. Перше – це співучасть у зґвалтуванні. Друге – це колективне розбещення. І третє – це злісне невиконання батьківських обов'язків, які призвели До тяжких наслідків. Будь-який із цих складів злочинів автоматично має продовження у вигляді позбавлення батьківських прав. Звичайно, звичайно. Якої думки соціальні працівники? Вони не дуже хотіли з нами спілкуватися, але все ж таки нам вдалося зрозуміти їхню позицію. Увага на екран. Чому мами забрали дітей? Чому перебувають в лікарні? Чи була сім'я на обліку перебувала? Ви ж працюєте в державній структурі. Я працюю. Ви в кабінеті не хотіли нам коментар дати. Ну, так, а ви думаєте, на вулиці я захочу? Звернетеся, не треба мене зараз знімати. Ну, ми звернулися до вас. В чому питання? Я зараз, мабуть, піду в районний відділ поліції. І допитувала, вона сказала, да, я знала, що ти зробила. Я пішла до нього і спитала, це правда? Він сказав, це правда. Прийшла до мали і спитала, це правда? Мала сказала, це правда. Що ви зробили? Як ви убезпечили своїх дітей? Ніяк. Поки завідувач відділення спілкувався по телефону з працівниками служби у справах дітей, вона їх мовчки зібрала, посадила в таксі, привезла додому, закрила в хату на такецький замок, зібрала сумку і поїхала в слідчий ізолятор до співмешканців. Удома не було чашки води на той момент. Вода відро води стояла десь там, на дворі. Приготованої їжі не було. Та орган опіки піклування дійшов такого висновку, що ми не маємо права не подати документи до суду про позбавлення. Ми зараз знаємо факт, що ця жінка вагітна і, скоріше за все, народиться дитина. Ми нічого з цим зробити не можемо, ми повинні прийняти цей факт. Але як вона народиться і що з нею буде потім, отут ми повинні і можемо проконтролювати. Тому що дитина народиться із серйозними ризиками в подальшому безпеці, розвитку і всього іншого. Ми знаємо проблему, ми знаємо, як її вирішити. Все. Дітей вилучили, слава Богу. І ми сподіваємось на об'єктивне, професійне розслідування цієї історії, цього злочину, і сподіваємось, що всі винні будуть покарані. Ми готові у свою чергу надати запис цієї програми слідству, аби допомогти. Про це говорить Україна, про це сьогодні не могли мовчати. Ми дякуємо вам, побачимось.